Друзі, про фільм «Іловайська» 2014 будемо говорити вже цієї секунди з гостем нашої студії. До нас сьогодні завітав актор театру і кіно Олександр Назарчук. Дуже останнім часом тільки кіно, друг. Посміхає. Юра, давай здороватись, бо минулий раз я протикав цей момент. Привіт. А ти пам'ятаєш той момент? Я пам'ятаю, я сидів в халаті, а зараз... А я тобі тако тягну руку, а я переглядав. Слухай, я... Це травма для нього була, чесно. Душевна? Я стою отак от. Це тоді ота швидка, що їхала, це до нього капати його за це. Ми сьогодні в білих футболках, без піжам. Всі знову. Слухай, насправді раді тебе бачити у студії «Файного ранку» і розказуй. Завершилися зйомки фільму «Іловайськ 2014». Що ти там робиш і як ти туди потрапив? Страшно сказати. Насправді роль в мене дуже негативного персонажа. Я граю кадировця в цьому фільмі. Вже отримував навіть від друзів, які мені казали, як ти на таке погодився. Але тут треба відділити основний такий момент. Це є фільм український. І фільм іде про українських воїнів. І є протистояння добра і зла. І це наша історія. Ну і, власне, така роль. Насправді я проходив проби на головну роль в цьому фільмі, але режисер, подивившись на мою зовнішність, в мене на той час така пишна борода була. Він каже: друзі, ну там є ж такий персонаж кадировець. Каже, ну ми якби трошки в попандос такий попадемо. Якщо це вони двоє будуть в кадрі, там чисто така зовнішня нестиковочка получалась. Ну і насправді роль була дуже цікава. Це такий хороший виклик, як для мене. То, що прекрасні партнери були на майданчику, так? З якими ми до цього часу тримаємо дружні стосунки, це відомі маститі актори, такі як Сергій Дзялік, мій друг великий. У нас така невеличка різниця віці, але до цього часу тримаємо зв'язок. І насправді дуже хороші поради він дає. Такі як Олексій Семенов, безподобний дядько. Льоша, якщо бачиш, привіт. Я думаю, він буде дивитися. Тернопільське телебачення. Тернопільське телебачення – це мега-бомба. Так. Друже, розкажи, будь ласка, про саме сюжет цього фільму, історію. Ми побачили кадри трейлеру цього фільму. А сюжет вам розкаже прокат в жовтні. В жовтні, як мені повідомили, буде прокат. Насправді не маю права сюжет. Є події «Іловайський котел», який мав місце, і події розвертаються якраз декілька днів, які перейдуть. Я не спойлерити не буду. Дивіться, декілька днів, які перейдуть, власне, котлу, певна історія, яка відбувається з персонажами, і вже от вихід, власне, з цього з котла, який мав місце. Ну, це страшна насправді історія. Фільм такий буде жестяковий, не для слабонервних, що називається. Зрештою, ми теж поза ефіром встигли так перемовитися про те, що не тільки ти представник тернопільського творчого десанту, береш участь у зйомках цього фільму, а ще є інші представники, хто саме ці люди. І я перший зразу знав, що я десант, ще й творчий. Іра, такими епітетами оспівую. Я, з вашого дозволу, буду пити водичку, бо я йшов і дуже змокрів. Добре, так. Грали в цьому фільмі два актори з Тернополя, це Папуш Олександр і це Володя Процюк. Ну, вони, власне, грали цю українську лінію. Ми одного дня, по-моєму, тільки на зйомках перетнулись. Ну, фільм епізодами знімаю, так? І якось в них закінчились. Навіть, по-моєму, тільки з Володією, Сашою ми не бачились на зйомках. Але зйомкам фільму передував військовий табір, який нам організували бійці батальйону «Донбас». Вони постійно були присутні на майданчику як консультанти. І це люди, які безпосередньо брали участь в цих подіях. Дехто з них в полоні був, тобто там історії такі. А були у зйомках, зокрема, не професійні актори, а звичайні бійці? Ну, в деяких епізодах якраз і грали бійці. Тобто, я думав, це для них буде психологічно важко, але це дуже адекватні, дуже кльові, хороші, світлі люди. Так би здавалось, люди, які пройшли таке горнило війни, які травми, відповідно, які психологічного характеру, які будуть на них сказуватись, так? Абсолютно. Ніколи би навіть не подумав, що вони от були, власне, в такому пеклі. Дуже класно все було, здорово, і ми говорили про тернопільських акторів, ну і вони от грають у цю українську лінію, там бійців української армії, так? Ну, ми не перетинались на зйомках, ще раз повторюю. В смислі, ви ж були по різні сторони, то мусили перетинатися? Ну, не було сцен з ними, ми перетинались потім вже, там, опосля, що називається, так. Друже, розкажи, зокрема, ми знаємо про те, що як тобі, зокрема, було втілитися в роль негативного персонажа? Бо зазвичай, знаєш, до нас так приходять люди, там, які от грають позитивних героїв. Як дуже, це, певно, перший раз, напевно, коли прийшла до нас людина, яка відіграла роль негативного персонажа у стрічці. І от що ти очікуєш в жовтні прем'єрах, чого ти очікуєш, не знаю, там, навали людей з гнилими помідорами перед твоїми балконами в Тернополі? Напевно, якщо ти граєш негативного персонажа і тебе люди починають ненавидіти, так, власне, значить, ти все зробив через добре. Призму того фільму, значить, все зробив добре. Насправді, негатив завжди грати легше. Це ще я з театру пам'ятаю, бо Іра мене гарно представила як актор театру, так, я вже в театрі дуже багато років не граю. І
негативні, розумієте, негатив він може бути всякий, він же ж може бути і хороший, такий Юрчик, як справи, все хорошо, та? А тут я собі думаю, всякі такі нехороші речі, та. А позитивні вони не цікаві. З точки зору творчості, ну як на мене. Вони такі, ну зазвичай такі, без сучка, без задорінки, така пряма лінія, біла футболка і вперед. То я мусив діти, щоб відтінити ці контрасти. Друже, а чого тобі потрібно було навчитися перед тим, як почати зніматися? Володіти зброєю. Власне, для того і робився військовий табір для якоїсь органіки більшої в кадрі. Тобто ми, я навіть спав з автоматом всі ці дні. Там щоб зріднитися. До тижні, щоб зріднитися, злитися з ним воєдино. Ми ходили в цих розгрузках, тобто повністю берця я взагалі не скидав. Тобто це вже було за бажанням, але це було моє особисте таке стрімління до цього. Так? І що ще навчитися, з цим акцентом трошки важко вдавалося. Так. Ну, от це ось, брат, там, привіт з уваженням, да? Ну, от це треба було розмовляти трошки попотіти. Десь за годину до, фактично, до виходу на майданчик я вже починав цими всіма речами володіти. Це чисто техніка, так, але треба, щоб вона якось пройшла через тебе і говорити. От в тому і цікавість була, бо це щось таке новеньке. Розкажи про склад організаторів цього, саме цієї стрічки, режисер, власне, головний режисер. Коли виник в нього задум знімати саме таку стрічку, як відбувалися, не знаю, проби, ти сказав, що ти пробувався на головну роль? Так, наскільки я знаю, історія, там якось було, бійці Донбасу розказали історію, яка з ними відбувалась, там є певний такий подієвий ряд, так, який паралельно відбувається, так, в реальному житті, і сценарист Михайло Бриник написав на основі цього сценарій. Михайло Бриник? Сценарист Михайло Бриник. Той самий письменник. Той самий знаменитий. І з їхніх слів, власне, він написав сценарій, і це була дебютна режисерська робота Івана Тимченка, прекрасного режисера. Насправді, дуже класно було з ним працювати. І був другий режисер Тоня Борисенко. Дуже мега позитивна особа, яка якусь таку позитив вселяла. І дуже гарна робота була з режисерами, вони такі толкові задачі ставили, дуже грамотно сцени були розведені, так? Я тільки здобуваю цей кіношний досвід, але з ними це був якраз такий на 5 балів. Такий цей фільм вартував, напевно, 3 фільмів по досвіду, власне, по їхній роботі. Ну, то така студія була. Дуже хороші були оператори, був Олександр Земляний, він дуже плідно, ну, він, напевно, кращий оператор України. Тобто він дуже толково виставляє кадр в кадрі, щоб кожен актор виглядав так, як конфеточка, як вишенька на торті. Приємно бути вишенькою до того, чи правда? Насправді, в нас сьогодні повністю вся тема ефіру присвячена українському кіно, і ми з представниками Тернопільської кінокомісії говорили про різноманітні кастинги, які відбуватимуться чи відбувалися у Тернополі. Чи багато ти мандруєш кастингами? Чи доводиться постійно бути в Русі, щось шукати нове і нове? Чи все ж таки це трішечки легший процес, ніж ми собі це уявляємо? Насправді, зйомки в фільмах попередніх служать так званою, як нам казали в інституті, навіть в нас в театральному, що заліковка. Так. І от, якщо вже є якийсь досвід, то відповідно він позитивно впливає на твої, вже самі телефонують і запрошують вже не на кастинг, бо після кастингу йдуть вже проби, відбираються ті люди, да, персонажі, яких би вони мали виконувати. І там вже збирається ця вся плеяда. І відповідно частіше почали запрошувати на самі проби. Що стосується кастингів, зараз я трошки закинув насправді в цей процес, але вчора мав якраз дуже хороший кастинг, він такий вже більше проби нагадував. І я думаю, буде там позитивне рішення з нього. Були певні нюанси, які ми обговорили. Закинув я цей процес насправді. Той самий кастинг на «Червоний без лінії фронт». А це ми залишимо поза ефіром. Просто розумієш, та штука, коли попередні гості розказують, вчора в нас був кастинг на «Червоний без лінії фронту», і Сашко каже, вчора на одному кастингу, друзі, ну я не скажу просто щось. Друже, а як це називається? Паліво. Цих самих друзів я зустрів буквально перед ефіром на сходах вашої прекрасної студії. Ми цей момент пропустимо, я нічого не казав, а продовжимо нашу прекрасну бесіду. Друже, добре, зміни. Так гарно мене друже називає, мені аж подобається. Третій раз, як прийду, ти ж будеш брат казати. Брат, так, клич на відмінок, все таке. Брат, ми знаємо, ти попередній раз у нас був десь близько півроку тому, якраз коли у нас була прем'єра «Король Данилу». Десь за пару днів, ага. Як ти порівняєш ці досвіди от, своїх зйомок з «Король Данило» і «Іловайсь 2014» от, в плані гри, в плані твоїх завдань як актора, в плані стрічок, різноформатності стрічок? І інше питання,
Чи ти, ну, в мене два питання просто. Чи ти дивився, ну, чи, думаю, ти дивився «Кіборги», так? І от чим буде Іловайськ відрізнятися від «Кіборгів» в плані, от, власне, показу ще одної стрічки про війну на Сході? От чим вони будуть, власне, от, може, за жанром, може, вони будуть змінені трохи? Ну, це художні фільми. Іловайські кіборги, я думаю, не є зовсім коректно їх порівнювати. Це просто різні фільми, скажімо, про один період історії, але різні подієві ряди. Тобто тут, ну, це кіно таке, це кіборги, це Іловайськ. Що стосується короля Данила, була проблема в тому, що це кіно незалежне. Там не було такої матеріальної оснащеності самої от, ситуації на студії, так, студійних зйомок, локаційних зйомок і так далі. Там дуже багато робилося власними силами от цієї команди. Ну, я не можу це командою назвати, там 3,5 чоловіка, які допомагали режисеру. І Іловайськ — це вже інша історія в плані підготовки, там вже потужний продакшн, там потужніше, наскільки я зрозумів, фінансування. Тобто там величезна така просто країна працює. Там як звукачі, то цех звукачів. Там як актори, то біля них кожен стоїть там якийсь адміністратор, який ними опікується, щоб вони вчасно виходили на майданчик, були нагодовані, зігріті, коли холодно, бо і знімали в холодну пору року, так? Коли були доволі холодно. Тобто це такі, це різні досвіди. Насправді і позитивно вони на майбутнє впливатимуть як той, так і той. Але трошки важко їх порівнювати в зв'язку з їхньою неоднорідністю. Так? Це знімали зовсім різні продакшени, і відповідно, це так, як пожити трошки в Голландії, пожити в Україні, ніби все те саме, але ситуація друга в країні, так? Насправді, в кожної творчої людини є якась така глобальна мрія, не знаю, там ведучі «Файного ранку» мріють Євробачення в Україні провести. В студії «Файного ранку». Не в студії «Файного ранку», а, власне, в Києві. Яка в тебе мрія? Яку ти роль хочеш зіграти? От прям, не знаю, вночі тобі це сниться, от така глобальна мрія. Іринка, ти мене Євробаченням так зацікавила, що питання зараз я собі дозволю. Ти вже хочеш знати? Це ведучий чи ведуча одна, Юра? Як ти хочеш Євробачення? Ведучий. У нас є ведучий на «Файному ранку» Влад Сухальський, який про це мріє. А, це він мріє. А ти? Іра нещодавно свою мрію здійснила в неділю. Так, одну із. Одну із? Журналістка. А ти поділишся? Чи це? Мрія — це взяти інтерв'ю у Славка Карчука і з ним познайомитися. А я бачу фоточки в Фейсбуці, ти з Мішою Павленком стояла, так, така дуже тішилась. Але не про мене. А Карчука була мрія дати інтерв'ю Ірі Прокопишин. Він мені сам про це сказав. Це в смс-ку написав. Отож, про твою мрію. Кого мрієш зіграти? Я мрію грати багато. Я мрію грати багато і цікавого. І такий є містер Квентін Тарантіно. Це моя мрія. Mm-hmm. Квентін Тарантіно – це чувак, який тримає мене на цьому світі. Сушко, хочемо поговорити, ми поговорили про багато про прекрасностей, та, і про любов. Тобі так флюїди тут йдуть дуже, дуже великі. Але справа в тому, що хочу запитати про фінансовий бік, зокрема, роботи актора в Україні. Так. Тобто вигідно, вигідно бути актором в Україні в плані тому, що ти тільки актор і все. Я тільки що приїхав на Феррарі, там припаркувався. Я не кажу там за ціни щось таке. Тобто, ну, але чи фактично ти не повинен ще тобі... Ти ведеш до того, чи можна цим заробляти на життя, якщо так, суто займатися чи театром, чи кіно. Через фінансову сторону я, власне, і звільнився з театру, того, що кіно на той момент не знімали, був інший вид діяльності, яким я заробляв там за один раз, скажімо, цієї діяльності більше, там, ніж за півроку в театрі, так? Там така ситуація досить непевна в нашому театрі, я не хочу зараз про це говорити, але мала місце. Тобто, якщо це тільки театр, я думаю, це дуже важко самим акторам. Тобто, вони постійно шукають якісь, хто називається Калим, хто Халтура. Я це називаю інші там споріднені, неспоріднені види діяльності. Якщо суто кіно, ним займатися і ти плотно сидиш от в цьому знімальному графіку, я думаю, це без проблем. Тому що гонорари напряму залежать від фільму до фільму, до фільму, до фільму, до фільму. Можна ж і безкоштовно знятися, правда? Якщо там забезпечують якусь сторону доїзду, харчування, проживання і так далі. Якщо проект цікавий, ти бачиш в ньому перспективу і так далі. І навіть великі актори це собі дозволяють, такі як там Стас Баклан, наприклад, і так далі. Якщо це цікаво, то чому б і ні? Я думаю, я б так само на таке погодився, якщо узгодити певні моменти. Є таке, що відмовляємося навіть від хороших гонорарів. Це було із мого боку вже два рази, тому що, ну, проект якийсь він був такий трошки кучерявий, нецікавий. І, власне, ну, за все підряд ми не беремося. Я думаю, толкові люди так і поступають. Зрештою, наостанок нашої розмови, бо бачимо, що ефірний час добігає до свого завершення. Це печально. Так, це сумно, насправді хочеться говорити ще й говорити, але наостанок від Олександра Назарчука. Топ-3 фільми, які ти рекомендуєш подивитися абсолютно всім. От must do для глядачів.
3 хвилини тому я озвучив прізвище Квентіна Тарантіно, і я насправді великий фанат його творчості, і є такий фільм його «Безславні ублюдки». Це мега круто. Я його дивився разів 17, напевно, а деякі сцени 1025 раз. Там такі є потужні сцени, це сцена в таверні, це сцена розмови Ганса Ланда. Мене взагалі захоплює ця історія. От я сказав Ганс Ланда, оцей актор Крістоф Вальц, ви не в курсі його історії? Як чувак в 56 років нарешті став якимось нормальним кіноактором, mm-hmm. тобто знімався. Це його перший проект, 56 років. До цього він жив в Австрії, знімався малобюджетних на телебаченні серіалах, типу Комісара Рекса їхнього і так далі. І за 2 тижні до зйомок Тарантіно нікого не мав на цю роль. Ганса Ланда. Йому, а це фактично головна роль. Йому потрібна особа, яка розмовляє вільно англійською, італійською, німецькою, французькою мовами. Я не знаю, де він його відкопав, але я думаю, він був дуже щасливий. Це його перша роль – Оскар. Другий фільм знімає Тарантіно, пише роль спеціально під нього – це Джанго Вільний. Другий Оскар. Ну, це якби це чувак, який просто… Третій фільм «Список Шиндлера». Це дуже потужний фільм. Це фільм, який заставляє, напевно, найбільших циніків просто щось защеміти трошки і так далі. І коли я читав історію, власне, цього Оскара Шиндлера, вже, правда, після перегляду фільму, ну, я ще раз це пережив, от, як перегляд цього фільму. І третій фільм. Я дуже люблю фільми такі, як «Іван Васильович міняє професію», «Джентльмени удачі». І ці фільми я переглядаю доволі регулярно. А що з українського? От зараз, от всі кажуть зараз. От... «Стрімголов». Я подивився дуже хороший фільм «Стрімголов». Насправді в Україні великі є, я не знаю, як правильніше сказати, проблеми чи питання з кінематографом. І до цього ми дотикаємо суміжну галузь такої кінопрокати. От, власне, в нас з прокатом проблеми. Фільм надзвичайно кльовий. Знявся це там, де Олег Мосійчук. Олег Мосійчук, якраз хотів сказати, він виконав просто бездоганно цю роль, просто блискуче. І прокату в Тернополі не було. От якби не інтернет, я би цей фільм так і не побачив. Фільм вартує. Він у Тернополі «Стрімголов» показували, зокрема. Не було, там скільки днів було? Ну, не в кінотеатрах, але показували. Ну, бачиш, передпрем'єрний показ якийсь був, напевно? Ні, після вже. Ну, типу, в рамках фестивалю українського кіно. А я за прокат говорю. Ага. Ну, це якби не фестиваль, тобто якби ми такого не мали, ми ці фільми не бачили. А я його і не бачив, я, до речі, от від тебе знав, значить інформації було ноль. Угу. Так. Це дуже-дуже велика мотивація, я не знаю, ще раз провести покази цього фільму, тим паче. Фестивалі частіше проводити. Запросити Олега Мосійчука, та тим паче. Сюди на ефір? Ні, та він я у думаю, нас тут був декілька разів. Ти запрошуєте ще, в нас він такий один. Домовились. Друже, ми тобі дякуємо за те, що ти нас вітав. Ми тобі бажаємо, надіємося, що ми з тобою ще побачимося у жовтні на прем'єрі «Іловайську». Обов'язково. Ми зробимо ще один ефір. Подивимося усі разом прем'єрний показ фільму у Тернополі. Я ж надіюся, що буде велика прем'єра по всій Україні, правильно, як планують? Я сподіваюся так само. Ну, в прем'єрних от оцих показах, точніше прокату, я не в курсі. Це вже студія цим займається. Ми своє діло зробили. Тому якраз подивимося вживу, як ти зіграв кадировця. І знову ж таки поговоримо постфактом після перегляду. Ти зі мною вітатися перестанеш після того, як вже дружби не будеш називати. Я думаю, що після цього в тебе ще буде просто декілька зйомок, і ти будеш знову ж таки мати що розповісти. Ми тобі дякуємо за те, що ти нас вітав. Спасибі вам, друзі. Гарних тобі стрічок, вдячного глядача і тих некучерявих фільмів, яких ти хочеш зніматися. Спасибі.